Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Одне з підприємств регіону мало намір вивезти з України товари військового призначення та поставити їх у Росію. Контррозвідка СБУ встановила, що представники військово-промислових компаній країни-агресора намагались організувати канал поставок виробів, необхідних для забезпечення військово-морського флоту Росії. У більшості своїй це була кабельна продукція. Зловмисники розробили механізм постачання товарів через одну з європейських країн. Замовником цієї схеми були російські структури, які спеціалізуються на оснащенні та комплектації атомних підводних човнів. Зокрема, в цьому списку і субмарини, які базуються в Криму. В ході обшуків на підприємстві співробітники СБУ вилучили документацію та партію товару, яка була готова для транзитного відправлення до Російської Федерації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених 111 та 333 Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-слідчі дії. 21-ша сесія Запорізької обласної ради. Головні питання – бюджетні. Загалом на порядку денному було близько 40 питань. Присутні розподілили бюджет розвитку, який склав понад 608 мільйонів гривень. На регіональні програми передбачили більше 250 мільйонів, ще 164 отримали обласні. 46 мільйонів піде на реконструкцію та будівництво об'єктів інфраструктури. Також у цьому році передбачили й проведення ремонту доріг загального користування. На це виділили 170 мільйонів гривень. Крім того, депутати розподілили й обласний екофонд, який склав трохи більше 100 мільйонів. Після депутати мали розглянути кадрові питання, втім їх вирішили доопрацювати і винести на наступне пленарне засідання. До 5 квітня у роботі сесії оголосили перерву. Сьогодні, можна сказати, основне бюджетне засідання, бо 608 мільйонів гривень розподілено та направлено на розвиток економіки Запорізької області. Це стосується і залишків загального фонду, стосується і екологічного фонду. Отже, основні кошти розподілені, і економіка Запорізької області отримає кошти, відповідні громади, райони, наші комунальні установи отримують кошти на придбання відповідного обладнання, на додаткові поточні видатки. Розподілена субвенція. Отже, ці кошти направлені до економіки Запорізької області. Проблемний дах. Жителі одного з будинків міста скаржаться на стару покрівлю, яка створює багато незручностей. У квартирах відпадають шпалери, а стіни руйнує пліснява. Капітальний ремонт комунальники вже пообіцяли, але відкладають його з року на рік. У нескінченній проблемі розбирались наші журналісти. Отсюда вас этой крыши стекает и сюда бежит. И оно промывает постоянно. Уже тут все провалилось, и сюда вода бежит прямым сообщением. Стока нету до этой... до Лівньовки. Саме звідси починають для нашої знімальної групи свою екскурсію мешканці будинку номер 5 по вулиці Водогранній. Проблему видно відразу. Половина покрівлі нова, інша – стара. Отсюда отак біжить вода і стікає. То, що я тут змогла миску поставити, от. Вода тут є. Тут ще збираю, виливаю іноді, що поймаю. Остальное все сюди біжить. Валентина Спицька мешкає у цьому будинку з 1988 року. Власне, коли його і здали в експлуатацію. Проблема почалася у 2012-му. З того часу мешканці вимагали від комунальників відремонтувати покрівлю. Криша тече, от сюди все біжить. Уже скільки ходили і в ЖЕК писали. От тут акт обслідування є ЖЕКа. Подписано. Сказали, що нас от в 2016 году, в марті місяці, сказали, от до кінця року зроблять, потім в 2017 году зроблять. Основання перейшло наше місто. В одній з кімнат квартири Валентини повністю відпали шпалери. Але ще гірша ситуація у під'їзді. Вода тече просто на дверний дзвоник. Було замикання дзвонка, включився просто сам. Я добре, що на роботу ще не йшла, він почав дзвонити. Коротше, визвала тут рядом. Син живе, так він прийшов і відключив мені дзвінок. Зараз кажу, ну ти підключи, а то ж люди приходять, а дзвінка немає. Він каже, ти що, щоб ти йшла, тут ще замикання і пожар був. А це вже восьмий поверх. Мешканці говорять, навіть тут руйнується стіна. От, одразу за рукою відпадає. І запах. Через стару покрівлю під'їзд заливає постійно, зокрема, коли йде дощ. За от ці роки, які ми живемо, тут ні разу не було ні технічного повного обслуговування, ні капітального ремонту. А за цю кришу – це взагалі біль всього нашого під'їзду. Якщо навіть та сторона квартир
не очень касается, то вот эта сторона, начиная с 9, 8, 7, 6 этаж, они все идут и в какой-то мере заливаются. Поза той рік покрівлю будинку нарешті внесли у список на капремонт. Але з того часу нічого не змінилося і проблема не вирішилась. Цьогоріч проблемною покрівлею вже займається керуюча компанія «Місто для людей». В январі місяці к нам почали звертатися жильці по поводу ремонту кровлі. Ісходя з цих обращень, була составлена дефектна відомість і внесена в план робіт. Но так як обращення почали відбуватися, і плюс ми прийшли працювати в осінньо-зимній період, то ремонт кровлі на той момент ми не могли выполнить. Соответственно, работы перенеслись на теплый период. Работы мы запланировали в план текущего ремонта. Планируем производить их в мае месяце. Антон Рудак, Павло Полушко, ТВ5. Напередодні сторіччя з дня утворення Українського товариства Червоного Хреста в обласній науковій бібліотеці стартувала акція. Вона присвячена історії діяльності цієї організації. У рамках передбачених заходів пройдуть практичні заняття з надання долікарської допомоги, вікторини і конкурси. Подробиці далі. 18 квітня 1918 року в Києві відбувся перший з'їзд товариства Червоного Хреста України за ініціативою Маріїнської спільноти «Сестер Милосердя». Основним завданням цієї організації була допомога всім нужденним людям. З того часу саме цим Червоний Хрест України займається вже 100 років. Гражданська війна, розруха і Красний Хрест був на передовій. Ми відкривали безплатні бані, столові для раненых. Великая Отечественная война, очень трудно переоценить вклад медицинских сестер во время этой войны. Тысячи, сотни тысяч спасенных жизней благодаря стараниям этих маленьких медсестричек. Государство очень высоко оценило значимость организации. В 1961 году была создана патронажная служба, которая на протяжении более чем полувека, 55 лет, работала с подопечными. Сьогодні на обліку Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста перебуває більше 74 тисяч жителів регіону. З них 54 тисячі – тимчасово переміщені особи. Функції ліквідованої нещодавно патронажної служби теж узяли на себе молоді волонтери товариства. Молодь буває різна, і мотиви діяльності волонтерської теж бувають різні. Одна из них – это самореализация, другая – это альтруизм. Ну, в принципе, всех нас объединяет вера в то, что мы можем что-то изменить на практике, своими руками сделать этот мир немножко лучше. Виставка, що відкрилася, дає можливість не лише ознайомитись з історією та сучасною діяльністю Товариства Червоного Хреста, але й взяти участь у вікторинах, конкурсах, практичних заняттях з надання першої допомоги. А головне – навчитися доброті і співчуттю людям, що потрапили у біду. У нас очень много добрых людей, очень много отзывчивых людей. Когда вот так вот непосредственно в коллективы приходишь и рассказываешь, что конкретно какую работу мы проводим, люди откликаются. Люди сами привозят, притаскивают эту одежду, эту помощь гуманитарную, у кого-то что-то осталось, посуда, там, вещи, все привозят. И все это, каждая вещь находит своего хозяина. Серед експонатів виставки – речі, які допомагали у складних ситуаціях волонтерам. Окрім того, тут представлені інформаційні, літературні і фотоматеріали, які розповідають про діяльність Товариства Червоного Хреста. Виставка буде відкрита для відвідувачів до 18 квітня. Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Авторська тканина у техніці піца. Запорізька майстриня Оксана Мартиненко створює оригінальні речі. Її ексклюзивність у тому, що тканину майстриня робить самостійно, з так званого текстильного сміття. А інколи до останнього не знає, що вийде. Як створюють ексклюзивні речі своїми руками, бачила Ольга Васильєва. Рукоділлям Оксана займається з самого дитинства, а вже 6 років воно є справою її життя. Жінка завжди мріяла про власну майстерню. Тепер, коли вона з'явилася, саме тут ділиться досвідом з дітьми. Мені муж зробив такий подарунок, і я тут знаходжусь, я тут шью, роблю свої поділки. Тут роздаються мої роботи, тут проходять майстер-класи для діток. Я тепер можу займатися з дітками. Дітей майстриня навчає всьому, що сама вміє. Разом з ними створює оригінальні роботи. Є в майстрині і найулюбленіша учениця. Маша Нічпаренко, а вона до мене приєднана, приходить на кружок. Ми з нею дуже багато вже всього зробили. Красивого. Спочатку шили ручними стежочками все. А тепер Маша навчилася вже шити на швійній машинці. Марії 11. Відвідує майстер-класи пані Оксани з вересня 2017 року. І вже має що показати. Навіть подарунки власноруч робить. Перша робота – сова.
Вторая работа. Косоглазый зайчик. Миленький. На Новый год мы еще сделали такую елочку, сделали Федора домового. Ну, типа домового. И самое большое на Новый год. Это был сніговик. На День Святого Валентина я сделала маме вот такой подарок. Панду с сердечком. Під час чергового майстер-класу Оксана вирішила навчити Марію новій техніці. Сьогодні ми будемо з ней изучать лоскутную технику. Это лоскутная техника пицца. Это самое простое, что можно быть в лоскутной технике. И самое необычное и красивое. Оригінальність клаптикової техніки і або техніки піца в тому, що з текстильного сміття створюється зовсім нова тканина. Что хорошо в пицце, что укладываются на клеевую основу клаптики, которые вот шить уже вроде бы казалось бы невозможно. Ну, когда я не знала эту технику, я просто это все выбрасывала, и все. Теперь я из какой-то красивой клаптики, я уже его берегу. Собрался кулечек и вот создался такой вот авторский варіант ткані. Отже, Оксана з Марією вигадують тематику. Перші відгуки весни. І починають створювати картину. Ми отак от беремо і нарізаємо різні мілкі клаптики. І великі можуть бути і маленькі. І маленькі. І хаотично їх отак розбрасуємо. Коли все розкладено, зверху кладеться органза, фатін чи шифон. Сколюється голками, прасується, щоб проклеїти та прошивається на машинці. І от із такого кусочка можна зробити картинку, панно можно сделать и повесить его. Можно пришить сюда бусинки, бисер, вышить мулине. А можно сделать и полезную вещь – косметичку. Полезная такая функциональная вещь. Да? То есть мы с тобой из ничего сделали авторскую ткань. И из этой авторской ткани можно сделать много полезных вещиц. Свою работу Мария назвала «Весняні канікули». Поки що дівчинка тільки вчиться, але вже мріє стати відомим дизайнером. А пані Оксана і надалі планує проводити подібні майстер-класи для дітей. Тому запрошує усіх охочих. Ольга Васильєва, Павло Полушко, ТВ5. Це була остання інформація цього випуску. Більше ми розкажемо вже о 19-й. Привернути увагу клієнтів і перемогти в конкурсі. У Запоріжжі підприємці змагаються у вмінні доглядати за прилеглою територією. Музика замість пострілів. У концертній залі імені Глінки відомі піаністи грали для військових. Чемпіони у справі. Баскетболісти ЗНТУ наближаються до чергового фіналу студентської ліги України. Які ще подарунки долі чекають на циганку Лялю? Дивіться серіал одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Побачимося о 19:00.